Як треба правильно ставити диск на болгарку? Так або так. І багато хто користується болгарками, вирішив, що диск повинен стояти ось так. Перед тим, як користуватися болгаркою, треба було прочитати інструкцію. І там написано, що диск повинен стояти ось так. Я вважаю, що якщо ви ставите диск цією стороною вниз, то щеплення металевої гайки з цією металевою частиною краще, чим якщо гайка буде зцеплюватись цією частиною диска. Ця частина диску не така міцна, як метал. І тому, коли у вас заклинить диск або він поламається, легше відкрутити цю гайку буде, коли диск буде стояти ось так.